За словами Юрія Соколянського, роботу з ремонту та переобладнання автівок для Збройних сил України розпочали 24 лютого о 7 ранку. Розпочинали ми вдвох з власником цього приміщення Ігорем, після чого до нас підтягнули спочатку один хлопець, потім другий, потім третій, потім четвертий. Це був мій гараж, лично. Я тут працюю вже багато років. Я раніше займався воротами, там ролетні системи, там таке. Потім це так ушло-ушло, більше почав займатися машинами. Тобто ремонт, це моє. Я сварщик по призванню, рихтовщик. Созвонились с Юрой, там то-то-то. Наши ж ребята, как Юра говорил, ЗСУшники, то есть ей была потребность в транспорте, и так с первого дня начали работать и помогать. Павло – один з волонтерів центру. Приїхав до Запоріжжя з Маріуполя, де до війни працював оператором рельсопрокатного станку на Азовсталі. Хлопець каже, жив поруч із заводом. Мій дім знаходиться в районі 1,5 кілометра від Азовсталі. То есть, и получается, он находился вообще, можно сказать, на линии, то есть обстрела. То есть, на Азовстале наши же позиции ж были, Азова, Нацгвардии. И то есть, и когда заходили с микрорайона 23, это четко, в принципе, над моим районом. И то есть, я каждый день просыпался от того, что просто я слышал, как все надо мной летает. В рідному Маріуполі Павло разом із сусідом також волонтерили. Где-то что-то нашли, пошли туда, пошли тому, отдали тому. И вот получилась ситуация, мы как раз когда шли, начался обстрел, и вот, я не знаю, там чудом нам повезло. Мы вот остановились, потому что, передохнуть, потому что, там картошку несли такое. И просто из-за того, что мы 5 минут постояли, прямо по нашей улице, где мы шли, метров через 100, просто снаряд вот так вот в дом. Просто в частный дом. Про можливість допомагати Збройним силам України в Запоріжжі дізнався від своїх родичів, до яких приїхав. Я більше займаюся електрикою, в принципі, там зариться з проводами совсем-совсем. Тобто, кожен людина має тут займатися своїм ділом. А так от і гайки крутити, тому що машин багато. За словами Юрія Соколянського, першими на зв'язок вийшли військові, з якими вони вже співпрацювали. Далі почали дзвонити бійці з інших підрозділів. Приїжджає дуже багато військових з інших підрозділів, яким потрібно десь щось налагодити, підкрасити, підфарбувати, щось відремонтувати. Також приїжджає наша Нацгвардія. Юрій Соколянський розповідає, для захисників переважно готують позашляховики. Деякі були придбані за власні кошти, а деякі подарували небайдужі люди. З часом стало складніше. Тому було рішення прийняти наше всіх разом спільне рішення, і ми відкрили свій волонтерський центр «Українські соколи», для того, щоб ми могли збирати не тільки по нашим родичам, знайомим і близьким друзям, але і ті люди, які знаходяться за кордоном, могли перераховувати кошти. За словами Юрія, ремонтують автомобілі військових із Запорізької та Донецької областей. Нерідко машини заміняють на передові карети швидкої медичної допомоги. Як от, наприклад, ось цей мікроавтобус, що приїхав з Авдіївки. Від мінометного обстрілу вибуховою хвилею придавило скло, деякі влучання були осколками в лобове скло, тому воно пошкодження. Водійське скло взагалі було вилучене, і тут видно вхідний отвір від кулеметної черги. Пройшло завдяки тому, що хлопці пригнулися, не влучили в наших військових. Скло розбите, вихідний витвір на тій стороні, бокове скло також було пошкоджене. Зараз у волонтерському центрі «Українські соколи» готують для Збройних сил України ще 4 автомобілі. Новини на Суспільному. Запоріжжя.